Вітаємо, я Руслан Кухарчук, і це програма «Відповіді». І, власне, відповіді на мої запитання буде давати в студії пастор церкви Скинія у Києві і в інших населених пунктах Рустам Фатулаєв. Пастора Рустама, вітаємо. Вітаю, Руслан. Можна багато тем обговорити, і пов'язаних із церковним служінням, і з капеланською роботою. Також ви звершуєте таку системну капеланську роботу. Тісно взаємодієте з Міністерством оборони України, наскільки розумію. Генеральним штабом. З Генеральним штабом, да. Конкретніше, в частині капеланської роботи. Да. Але сконцентруємо, сфокусуємо нашу тему на серії проповідей, яка звучала у вашій церкві. Яка стала резонансною, скажімо так. Вони в Ютубі, ці проповіді, три проповіді називаються: звернення до президента України, так, звернення до народу України і звернення, здається, до російської церкви. Так, да, є такі. Там понад десь менше 100 тисяч переглядів, десь більше 100 тисяч переглядів. Ну, Рустаме, я думаю, що ти розумієш, який резонанс це спричинило. Саме твій безпосередній, як служитель, як пастора, погляд на війну в Україні, на роль церкви у війні і на те, як це може бути завершено і взагалі чи може бути завершено. Перед тим, як ми детально розглянемо кожне окреме питання, я от ставлю таке загальне запитання. Чи от розумів ти, що це спричинить резонанс, ця серія проповідей? Особливо після публікації в Ютубі, не лише для церкви. Я розумів, бо в принципі, це ж не тільки ці проповіді викликають резонанс. Багато моїх проповідей викликають резонанс. Але не думав, що так сильно. Я не думав, що так сильно. Я говорив те, що, як от сказати так правду, я не хотів хайпу, не шукав хайпу, не хотів бути розумнішим за когось іншого. Але я відчував натхнення Духа Святого. І я вірю, що я говорив це під натхненням Духа Святого. В цей момент, коли були опубліковані перші проповіді, конкретно звернення до президента України. Поради. Президента України. Ну, це називається в Ютубі нібито як звернення. Да. Я в цей момент був у Сполучених Штатах пару тижнів буквально, і мені там сказали, а чи знаєш ти, що пастор Рустам там закликає ледь не здаватися. Я кажу, навряд чи от це так, як ви кажете мені. Я повернусь в Україну, переслухаю в Ютубі. Я в Ютубі прислухав, і дійсно ніякого там заклику здаватися не було. Україні, я маю на увазі, в цій війні здаватися перед Росією або сприймати це як норма. Що є основним твоїм посланням станом на зараз в цій війні, якщо це сфокусувати, сконцентрувати, для християн в Україні? Якщо ми говоримо про християн, бо треба дуже зразу нам ретельно розділити християн і не християн. Угу. Воцерковлених людей і неоцерковлених людей. Тому що як людина, як Руста, наприклад, як я сприймаю цю війну? Я ненавиджу русських, значить, вони агресори. Путін – мій особистий ворог. Я бажаю йому всього самого найгіршого. І всім тим, хто прийшов на нашу землю, я бажаю того ж. Почули, що там пастор Фатулаєв сказав. Зафіксували. Це я говорю як Рустам. Тепер і в мене була така позиція, як в Рустама, і я так підходив. Але я перепрошую, що перебуваю. В принципі, на початку війни, тоді в 2014 році, зараз в 2022 році, саме оця теза, оці ідеї, вони були мейнстрімними, тобто провідними в твоїх посланнях і проповідах. Да, вони да. були, тобто, войовничими, да, дуже радикальними. Радикальними. Знищити. Я до сих ні. Знищити я ніколи не настраювався. Ну, цього слова не звучало, але справедливість, але був справедливість, справедливість однозначно. Да. Україна права однозначно. Значить, мій підхід, чому в мене прийшла ця трансформація? Коли я почув, коли почалось повномасштабне вторгнення, я почув вже, коли війська русські були тут в Бучі, і я почув, що вони насилують, значить, людей. А в нас всі, хто залишився, всі прийшли в церкву, жили в церкві. В мене повно молодих сестер. І що, я собі уявляю, що як хтось прийде, якийсь, значить, невідомо хто, і буде насилувати моїх сестер, де я кадик йому вирву. Я не потерплю цього. І в мене я дійшов вже до такого стану, що я хотів взяти оружие і просто вийти, значить, на передову,
застрелити, так як воїн, я вже ніякий, вже і хвороба, і здоров'я, і роки, але застрелю двох-трьох русських і сам загину. От я дійшов до такого стану. І коли я вже був в такому стані, Дух Святий звернувся до мене і запитав, чи це є правильна позиція, чи так правильно робити християнину. І я схаменувся і почав перечитувати знов Євангеліє, і моє більшість всього, мої очі впали на нагорну проповідь Ісуса Христа. Перед нагорною проповіддю, а що тобі не сподобалось в твоєму стані? От в цьому? Ненависть. Але, в принципі, це ж природній стан. В такій ситуації, як для громадянина, як для чоловіка, як для чоловіка, як для людини чоловічої статі. Як для Рустама це природній стан, але як до єпископа Совєта Церкви Іскіння чи до старшого пастора Церкви Іскіння, це не є природній стан. І оце мене злякало в мені самому. Тобто я почав шукати, що щось не так. Щось. Тобто як Рустам, да, я був готовий це все робити, я настроївся на це. Тобто фізично, фізично я був вирішувати так, проблему. Так. І самому загинути, і все. Знову ж таки, як перейдемо до біблійної християнської трактовки цього питання, чи вважаєш ти, що все ж таки наявність такого стану теж є важливою для наприклад, військових? Для того, щоб звершувати необхідну справу, як захист територіальної Ні? Я думаю, що я працюю в капеланстві вже з 2014 року, вже 10 років. Угу. І ми служимо військовим, і якби працювали на передовій, ти знаєш, і всі знають про це. Був одним із засновників капеланського служіння в Україні і якби одним із тих, хто проштовхував цей закон про капеланську службу. Да, тому ж цікаво, тобто, що ви і ваша команда з війною і з армією дуже ми близько були пов'язані. Дуже тому, і більше, до сих пір ми пов'язані. Да, тому тим більше для багатьох було дивно почути таку трансформацію. Тим більше, що ти людина, мовно кажучи, з фронту. Да. Ну, тут дивись, що головне в цій історії? Воїн має захищати свою державу. Воїн – це робота, професія. Воїн – це професія. І Римлянам 13 розділ говорить нам про те, що начальник Божий слуга не напрасно носить меч, а мститель в наказанні і діляючим злою. Тобто воїни мають бути. Але ненависті не має бути. От чому справа. І питання мотивації. Мотивація. Тобто ти захищаєш свою державу, ти захищаєш своїх людей, але якщо в тебе з'являється ненависть, то ненависть руйнує самого тебе. Тобто, що я побачив в собі, коли я дійшов до цього стану? Що я почав руйнуватися внутрі себе. Тобто, я почав руйнуватися як пастор. Я почав руйнуватися як християнин. І ми, знов-таки, ми говоримо про християн. Да? Якщо ми беремо просто наше населення, то сьогодні від нашого населення щось там сказати, давайте простимо, давайте, це нереально. Це буде як певне сприйняття неадекватності. Це нереально, але ми говоримо про християн, про воцерковлених людей. І от коли я побачив в собі оце руйнування, я почав розбиратися, що це таке. Ну, так не має бути. Я маю досвід спілкування з Богом вже 27 років. Так не має бути. Я втратив мир із серця. Тобто, щось не то. Я почав дивитися на нагорну проповідь. І я побачив, що я знаходжуся не в тому стані. Ну, ми Путіна... Потім, що я ще побачив? Ми Путіна передавали сатані багато разів з 2014 року. А він ніяк не придається. Ми бачимо, не працює. Ну, не працює це, ти розумієш? Іде війна. Люди гинуть. Ми молимося. Я не кажу, що Бог не відповідає, як там... Гена Махнєнка казав, що от я бачу чудеса, а Рустам каже, що Бог не відповідає. Я бачив чудеса на фронті і зі мною торкалися чудеса, я попадав під обстріл і бачив руку Божу, як Господь захищає. Але в общем, війна йде, церква молиться, а війна далі йде, наші брати і сестри гинуть, бо багато в нас хто з церкви загинув, дехто в полоні знаходиться, наш народ гине, і як будто би Бог не втручається. Чому справа? І, ну, так виглядає воно. Так виглядає. Бо якщо Бог втрутився, воно прекратилось. Я почав задавати собі питання,
що Біблія говорить про війну взагалі. Що Біблія говорить про війну? І що я побачив? Армія має бути. Да? Якщо ми дивимося перше, Ісус сказав, коли сильний зі зброєю охороняє свій дім, тоді в безпеці його майно. Тобто армія має бути, має існувати. Но так, як в нашій країні армія була розворована, знищена, ми вже це пропустили. Другий етап, написано, Ісус сказав такі слова, що коли той, хто з 10 тисячами, йде проти того, хто з 20 тисячами, має свої сили зважити. І якщо в нього сил цих не достає, написано «пошльот послов о мірі». Тобто буде домовлятися, щоб війни не було, бо з 10 тисячами ти не переможеш 20 тисяч. Ну, якби, тобто зважити військовий потенціал. Якщо це вже пропустили, третій є варіант. Еклезіаста, 9 розділ, який мені дуже подобається. І це мій був посил якраз до президента, де написано, що мудрість краще за силу. І мудрість краще за воїнські орудія. Тобто, і написано, що я знайшов це цінним. І Еклезіаста – це книга мудрості. І там написано, що город обкладений сильним царем, сильними військами, да, якщо ти пам'ятаєш. Так. Вже зробили осадні роботи. І там мудрий юнак. І знайшовся мудрий бідняк, написано навіть, да, бідняк, який своєю мудрістю спас цей город. І мій натяк був, що сили проти Росії, і я до сих пір, і всі це знають, сили проти Росії воювати в нас нема. Ми розказуємо, ми хочемо це вірити. Я розумію, що краще воно, моя проповідь, вона була б така. Ми переможемо, ми всіх виженемо, русських, перемога за нами, вперед всіх, якби, на амбразуру. Ну, якби, воно ж не працює. Воно не працює. І вихід, я бачу для нашої держави, це в мудрості на сьогоднішній день. В мудрості. Щоб наше військово-політичне керівництво знайшло мудрість. А що таке мудрість? Да? Як от він спас мудрістю цей город? Отак задуматись. Да? Напевно, він пішов з ним про щось розмовляти. Угу. Щось йому розказав. І от мій посил був до президента, щоб він щось розказав Путіну. Не здаватися, ні в коїм разі. Не здавати. Я взагалі вважаю, от, якщо ми говоримо, що таке перемога. Да? І я взагалі вважаю, що таке перемога для нас. Це інше питання. Да, давай інше важливе питання. Тоді повертаємося до Нагорної проповіді. Да, Нагорної проповіді. Отже, і так, що говорить Ісус? Ключове, якщо я пригадую твою проповідь, перша теза була, що, по-перше, Україна не була готова до війни, і це наша вина. Да. Це перше. Тобто армію розвалили, ядерну зброю віддали, ракети порізали, віддали росіянам. Це правда. Тут нічого не попреш. Ми частково винуваті в цьому. Друга теза, що у нас, а відповідно, у нас немає фізичної, тобто військової сили, да? Як то і в кількості військовослужбовців, наприклад, так і в кількості заліза в буквальному сенсі цього слова. Да? Що для того, щоб економіка. І економіка, щоб перемогти у військовий спосіб. Я правильно розумію, що йдеться про це? Да. Відразу я хочу сказати, що в церковних колах, особливо п'ятидесятницько-харизматичного спрямування, до якої належить також і ваша церква, в таких випадках прийнято згадувати інші історії. Наприклад, історії про Іосафата, який винятково прославленням і співом здолав воїнство ворога, яке було значно більше. Історію Єлисея, якого оточили, але він закликав свого слугу побачити і відкрити, щоб Бог відкрив йому очі, і він побачив воїнство небесне, яке разом з ними воює. І ангел Господній сходив. Ангел, да. Тобто, і там 182 тисячі було поражень. Ну, тобто прийнято згадувати, особливо в цьому церковному такому конфесійному середовищі, трошки інші історії. Навпаки, там, де меншість долає більшість, там, де слабкий долає сильного. Чому от в цьому напрямку твоя логіка откровіння не пішла, а вона пішла саме в напрямку... От... Я тобі скажу. Тому що це належало ізраїльському народу. Це належало народу, у якого були справи з Богом. І якби народ України покаявся, звертаючи на те, що стається з нами, я би сказав, да, це може бути. А ми не бачимо покаяння народу. Його нема, це ж правда. Народ не кається. І якщо народ не кається, чому Бог буде посилати ангела
і чому Бог буде як Йосафат, він був, це применимо до... Ну, Йосафат був лідером нації, це він, правда. Це... Но він був лідером якої нації? Ну, Божої нації. Да, ізраїльського. Тобто це народу. Применимо для пасторів, для єпіскопів і для церкви, ага. Ці приклади. Тобто, на твою думку, не всі оці аналогії, да, вони, які були для Ізраїлю старого заповіту, вони актуальними для нас? Ну, звісно. Поки ми не покаємося. Якщо ми покаємося... Угу. І ті люди, які покаються, для них це працює. Якщо люди не покаялись, для них це не працює. А оці аналогії, які я приводив, наприклад, це відносилось до всіх. Про цього бідного юнака, да, умовно. Про юнака, про те, що сильний зі зброєю охороняє дім. Це відносилось до всіх. Тобто це посил Ісуса був до всіх. Тобто так в світі існує така система. Але все ж таки, чи не здається тобі, що була Божа от надприродня така втручання, особливо на початковій стадії, коли все ж таки Україна встояла, коли я ніхто цього не очікував? Я переконаний в цьому. Звісно, була. Але нам цього недостатньо. Чи достатньо тобі цього? Ні. Недостатньо. Ні. І мені тобто цього це не дозволяє остаточно вирішити питання? Звісно. Звісно. Ми все одно знаходимося в війні, ми під обстрілами і все інше. І повертаючись до себе особисто, я почав думати, чому Ісус, от як нам перемогти в війні? Що таке перемога для нас? Мені здається, що відповідь на це запитання навіть не всі в світі серед... Ну, в Біблії має. Є відповідь. Що таке перемога в війні? Ісус її показав. І коли я це побачив, це теж буде непопулярно. Я думаю, що це... Що таке перемога у війні? Що викличе? От така стратегія. Дацюк її давав, такий є філософ український, я думаю, ти знаєш його. Да. Він давав такі три тези. Три тези. Він казав так. Значить, пізнай себе, пізнай ворога. Зміни себе, зміни ворога. І третє, на що я дуже звернув увагу, зроби з ворога друга. Тобто, перемога в війні, от Ісус говорить, да, Нагорна проповідь, що я побачив. Нагорна проповідь, Ісус каже, він же ж не казав, він же не був якимсь таким слюнтяйчиком чи пацифістом якимсь. Ми знаємо, що Бог не є пацифіст. Він, ну, якщо ми досліджуємо цю історію, він знаходиться в війні постійно, він Бог воїнств. Саваоф. Да, Бог Саваоф. Але Ісус говорить для євреїв такий посил на горній проповіді. Любіть ворогів. Чому він це сказав? Одна з найважчих тем зараз. Одна з найважчих тем. Ну, я ще раз кажу, ми говоримо до християн. Угу. Ми не торкаємося зараз простих людей. Бо я розумію, що я кажу свій стан. Якщо я знаходився в такому стані, да, то я представляю, в якому стані знаходились інші люди. І знаходяться тих, яких загинули близькі, загинули рідні, і тих, хто втратив майно, хто втратив все. Тобто вони багато зла зробили нам, дуже багато. Але Ісус говорить такий посил, любіть ваших ворогів. Що він хотів сказати євреям, які були під пануванням Римської імперії? От вони ж всі... От хто був Ісус на той момент? Він же ж говорив проповідь, яку люди не хотіли чути. Вони хотіли чого? Він мав їх звільнити... Так, да, вони хотіли від, з нього побачити політичного лідера. Політичного лідера, який звільнить їх від римського гньоту. А Ісус каже, хто принудить іти одне попреше, іди два. Що це таке? Це ж було... Римський солдат давав свою поклажу, значить, єврею, і той там, по-моєму, мілю, чи скільки там, кілометр, мав пронести... цю, значить, цю ношу. От, ну, то я буду нести ношу руського, це входить до розуму. Тобто до розуму не входить. Але він так казав. Чому він це сказав? Він сказав, що найкращий вихід із військового стану, який, і, наприклад, ми знаходимося в ссорі, сусіди, тим більше, що це наші сусіди, це зробити з ворога друга. Це робила Америка. Дивись, всіх, кого вона перемогла, Германію, Японію, інших, вона із них зробила кого? Друзів. Партнерів. І тим самим, друзів, і тим самим вона досягла безпеки. Тобто, глобально подивитись, ідея Ісуса, зараз воно, в це не хочеться, скажи мені, вірити, це не хочеться сприймати. Ну так, це не сприймається, ця думка не сприймається. Справедливість, але ж вона є, вона записана. І Ісус їй сказав. Ну, як її розуміти? Якщо ти мені скажеш, як її розуміти по-іншому, я прийму це. Тобто я готовий змінити свою думку і готовий поміняти
поміняти послання, якщо мені хтось скаже, що є якийсь інший спосіб. От як війна і оця жорстокість вплинули на твоє прочитання деяких уривків Святого Письма або власні позиції, переконання? Ну, спочатку я був в такому... Тобто ситуація вплинула на розуміння, на богослів'я навіть частково. Так, так. Я хочу сказати, що, і звісно, і ця ситуація, ця жорстокість, і агресія з боку російських окупантів, які ріжуть, гвалтують так. і голови відрізають, звісно, вона... Ну, не можемо на це закрити очі, вона вплинула на нашу нездатність прийняти оцю істину про любіть ворогів ваших. Я не готовий сказати, ми не готові скасувати, бо в Біблії це написано. Ну, да. Але як це виконати, ми не знаємо. От дивись, написано ще ж не тільки Ісус сказав. Петро казав, не мстіть за себе, да? Залиште місце гніву Божому. Я думаю, що в той момент, чи благословляйте тих, хто вас гонить, благословляйте, а не проклинайте. То моя позиція була до того часу, поки я не почав розбиратися в собі і не побачив якийсь критичний стан. Температура вже була 100 градусів, вже кипіння проїсходило. І я бачив по-інакшому, да? Але писання говорить, благословляйте, а не проклинайте. Тобто спочатку позиція наша була, ми проклинали їх. Тобто фактично ми проклинали їх. Угу. Не ми, я. Я стояв на позиції. Ну, принаймні, якщо не словами, не вербально, то от відчуття і позиція, ставлення. Позиція саме була, така була прокляття. Да. Да будьте ви, хай ці всі, ну що, хай ці всі загинуть ракети. Вороженьки. Да, хай ці всі ракети впадуть на вашу голову. Хай це все, що ви стрелять. Це що таке? Ну, бачиш, це таке російською мовою обостренне, як це на українській мові. Ну, загострене. Загострення це почуття справедливості. Воно приводить до того, що християни збиваються з свого шляху. Просто ми збиваємося з шляху. І я говорив, це посил був до себе в першу чергу. Да, я розібрався з собою, і посил був до церкви, і до тих всіх, хто хоче це почути. Написано в Біблії так, як з цим бути? От як? Ну, спробую частково відповісти або прокоментувати. Я згадую спілкування з одним військовим, українським воїном, який біля Бахмуту воював і воює. Він, до речі, в мирному житті і політичною діяльністю займався. Гідна людина абсолютно. І він говорить, що наскільки він, вони, вбиваючи ворогів, які атакують Бахмут, внутрішньо відчувають навіть жалість до тих, яких доводиться зараз знищувати. Вони як зомбі пхаються там відділеннями, десятками і сотнями, але доводиться їх знищувати, і жодного задоволення від цього немає. Тобто, все ж таки, мені здається, що багато українських воїнів, вони, можливо, не християни, але вони намагаються зберігти оцей почуття гідності, адекватності і людяності, навіть в вимушених обставинах знищення ворогів. Це правда. Це правда. І це саме правильний стан. Тому що якщо вони без задоволення це. Якщо тебе поглине ненависть, ти вже не здатний. Якщо ми цей посил Ісуса Христа не переваримо спочатку церква, потім суспільство, ми зруйнуємо самі себе. Просто ненависть, вона руйнує тебе всередині. Ти не зможеш. І зрозуміло, що спочатку це має прийняти церква. Да. Після цього, бо зараз говорити про якусь любов до ворогів, отак просто вийти в програму чи там десь. Ну, так, якщо ти приїдеш на фронт з військовослужбовцями. Хоча я говорю про серйозно? Це. І як? Да. Ну, поясняю, як це. Поясняю. Слухають. Поясняю. Угу. На фронті, до речі, дуже нормально це сприймають. Дуже нормально. Мені, до речі, теж здається, що іноді люди, які знаходяться на реальній війні, вони менш агресивні. Так. Ніж люди, які от в тилу такі герої. Диван на сотні. Диван на сотні. Це такий парадокс. Це самі. Це ж сама страшна категорія людей. От згадай, коли розпинали Ісуса Христа, то там були фарисеї, в яких була заінтересованість. Mm-hmm. Да? Вони хотіли. Там була Римська імперія. Пілату теж треба було робити вибір, хоча він не хотів, але не друг кесарю. Тобто були люди, які були, в них був інтерес його вбити. Але була толпа
людей, в яких ніякого інтересу не було. Але вони голосніше всіх кричали «Розіпни його». От що це таке? Mm-hmm. От так і зараз таке саме. Тобто навіть Пілат, який мав всі повноваження, і мав би це робити, він хотів відпустити. Тобто, а ця толпа кричить «Розіпни». Mm-hmm. Тобто, так нічого не змінилося, і сьогодні це все так само і продовжується. І от, так, будь ласка. Коли от це послання, ця проповідь, от як, чи вона була якось відрефлексована в цьому генштабівському середовищі? Бо все ж таки там ти і ваша команда, ви пов'язані з генеральним штабом, з капеланством там. Чи не було там такого великого знаку запитання пастора Старостам, що це? Був посил, да. Що це таке? Особливо... Від кого? Так, був посил. Але потім, чому це спричинило такий резонанс? Тому що почали говорити, ніхто не чув проповіді від початку до кінця. Лише чутки. Рустам закликає всіх здатися Росії, якби такий посил. І всі почали, якби, а як це так, як він може, не може бути, невже ж це він? Він же ж тут, якби, один із основних. Але люди, які подивилися цю проповідь від початку до кінця, в них відпали питання, всякому, навіть в людей. Ну, я запитую військових, ти хочеш народжувати своїх дітей для війни? У тебе ростуть діти. Ти хочеш, щоб вони жили в війні? Щоб вони жили під постійними обстрілами? Я, наприклад, не хочу такого, я не бажаю такого. Значить, в мене тепер два шляхи. Чи залишитися тут і змінювати щось тут? Чи втікти в Європу, чи в Америку? Я можу виїхати спокійно і міг би виїхати, але залишаюсь тут. І мій син на фронті, якби, в медевакуації, мій старший син. Якби, ми тут, ми працюємо з капеланами, ми працюємо на фронті, ми працюємо за нашу державу, з переселенцями, з біженцями і все інше. Але я не хочу майбутнього такого для мого народу. Постійна війна, постійні обстріли. Постійно. Там впала ракета. І я не вважаю, розумієш, є в світі інші рішення. Наприклад, ми зараз думаємо, да, давай плавно переходимо, що таке є закінчення війни для нас. Да? І наше керівництво говорить, вихід на кордони 91-го року. Ну добре, ми виходимо на кордон 91-го року, що дуже, літній контрнаступ Україна просунулася в найкращих ділянках за 5 місяців на 12 кілометрів. Да. При такій допомозі західних наших союзників, яким теж досталось. І в цій проповіді, при такій допомозі, це не вирішене завдання, його не вирішити. І я не вважаю, що втрата на сьогоднішній день, на зараз, якихось територій, це програш наш війни. Я вважаю, що зберегти людей, це набагато важливіше, ніж вийти на кордони 91-го року. Це набагато важливіше. Зберегти людей, укріпитися, встановити економіку. Я відношуся, знаєш, і до чеченської національності, і до азербайджанської національності, до української національності, і трошки до євреїв. Тобто така замішана в мене ця система в війні. І, значить, я знаю, як чеченці воювали, і як азербайджанці воювали. Чеченці виграли першу війну, але потім вони все програли. Азербайджанці програли війну. Вони залишили 20% своїх територій під окупацією. Але вони відійшли назад, вони сконцентрувалися 30 років. Зараз. Вони 30 років готувалися. 30 років. Вони підняли економіку, вони змінили армію, вони знайшли союзників. Угу. Союзників, а не партнерів. Бо в Україні нема ні одного союзника. Союзник – це той, хто воює з тобою разом. Хто разом з тобою в окопі, хто разом в бій з тобою. А партнери, якби, це ті, хто аплодують, і тим, кому вигідна ця війна. І ми до цього теж дійдемо. Задай мені це запитання, якщо я зіб'юсь, кому вигідна ця війна. І от азербайджанці 30 років готувалися і повернули все дуже легко і просто. Ну, не дуже легко, але загинуло в них тільки 2,5 тисячі чоловік. Вони зробили Другу Карабаську війну 44 дні, бо війна має бути короткою. Довга сучасні війни, як правило, вони завжди, любі війни мають бути короткими. Бо якщо війна затягується, приходить зневіра, приходить упадок, приходить розчарування.
А це у воїнів не має цього бути, розумієш? Ну, я все ж таки хочу поставити запитання. Да. Чи, але все ж таки це справедливе бажання України повернути всі кордони, ну, і вийти на 91-й рік? Тобто ми маємо право зберігати цю мрію хоча б? Ми не то, що маємо, ми повинні зберігати цю мрію. Да. Ми повинні це важливо зафіксувати. Да, ми повинні її зберігати. Але ми маємо зараз зафіксувати момент, що для нас важливіше на сьогоднішній день. Люди чи території? Угу. І оце питання. Я не балотуюсь ні в політику, нікуди, але я кажу, що я не хочу, щоб мій народ сьогодні гинув. Да? Просто на лінії фронту за те, що ми не зрозуміло, чого ми досягнемо. Навіть вийшовши на кордони 91-го року, ми не досягнемо мети. Та, і якщо ми повертаємося, обстріли не прекратяться. Нам кажуть, ми маємо створити свій воєнно-промишлений комплекс ВПК. Як ми його створимо, коли вся Україна під обстрілом прострілюється? Да, прострілюється. Як його можливо створити? Ми говоримо про те, що ми маємо підняти економіку. І оці всі, розумієш, оці всі такі банальні фрази, які сьогодні звучать, тобто люди не можуть правду сказати, що, слухай, ну щось в нас іде не так. Угу. Вони кажуть, ну от, в нас іде не так, ну ми маємо ВПК підняти, ми маємо там то, а як це зробити? Це правда, що рівень порожніх гасел, він високий. Дуже. Да, да. Бо, мабуть, іншого нічого не залишається в деяких ситуаціях, окрім як... Ти знаєш, я думаю, що краще нам трезво, угу, подивитися на все. Трезво, без гасел, без всього, сісти трезво і отак зважити все, зважити. Скільки в нас є сил? Бо наші союзники, яким досталося в цій професії, до речі, Генштаб на це звернув увагу. Каже, наше ти їх чіпав. Ну, я вважаю, що це не поміч Україні, то, що вони роблять зараз. Вони ведуть війну з Росією нашими людьми. Да, і нашою кров'ю. Це нашою кров'ю. І я в цьому, от дехто каже, о, Америка заінтересована. Вона заінтересована. В чому вона заінтересована? Якби вона була заінтересована в перемозі, ми б в прошлому році отримали атакамси, отримали б танки, отримали б всю потрібну нам зброю і вийшли б на кордони 91-го року. Ну, поки що росіяни не встигли зробити цю лінію Суровікіна і все інше. І набрати новий призив. А час був втрачений. Час був втрачений. Це очевидно, і на зараз нам даються по капельки. Тільки ми маємо здаватися, а що говорить Байден? І це наші деякі журналісти сприймають, як це круто. Він говорить, ми ведемо війну з Росією, типа 0,5% бюджету, значить, військового Америки. Да, це він намагається заспокоїти власний народ, ну, що це для нас буквально ж копійки. І ми не втрачаємо ні одного нашого солдата. Да. Ну, чекайте, ви не втрачаєте ні одного нашого солдата, а наші тисячами тисячі, да. Сотні тисяч гинуть. Тому і їхній підхід, я вважаю, вони теж просто нас використовують. І нам треба зрозуміти. Просто зрозуміти, що ми нікому насправді не потрібні. Нікому. Ми маємо зрозуміти, що оце перевтілення має статися внутрі нас. Ми маємо змінити себе, як казав Дацюк. Я це в цьому повністю впевнений. Потім ми маємо попробувати змінити нашого ворога. Але як його змінити? Зробити з нього друга. Як це робити? Це вже нехай великі мужі думають, але без благодаті Божої, я розумію, це неможливо. Мені здається, що нинішнє військово-політичне керівництво Росії не здатне на це. Вони продемонстрували, що вони розуміють мову сили. От ми зараз в нашій розмові, звісно, часто змішуємо християнські аспекти бесіди, да, з такими суспільно-політичними, можливо, це трошки ускладнює цей процес. Але якщо все ж таки казати про зафіксувати лінію, ну, мені здається, що це така одна з ключових ідей. Да? Це от зафіксувати лінію, все ж таки життя важливіше, і потім з часом думати, що з цим робити далі. Укріплятися, набиратися сил. Чекати якогось моменту в майбутньому. Чекати моменту, підготовлюватись до готуватися, і може на це піде 20-30 років. От, це така основна ідея, заради збереження життя. Заради збереження життя. Бо інакше. Ми ж втрачаємо не тільки людей на фронті, Руслан. Так, людей, які тікають. Люди, які тікають. В Україні правда. Залишилось 22 мільйони. Це зневоднення людей, це катастрофічно. Це просто, хто буде жити в цій державі?
Єдина проблема, що ми вже цей досвід мали в 2014 році, в 2015, точніше, після Мінська-2 так званого. От коли ми зафіксували, і ми бачимо, що це не дало... Тоді така ж сама логіка була. Давайте зафіксуємо, а там якось будемо вирішувати. На жаль, ми маємо неадекватного сусіда Росію. І вони бажають просто вбивати і знищувати. Для них вони будь-яку паузу використовують для накопичення ресурсів. Я думаю, що це теж деякий наратив. Я думаю, що це теж деякий. Моя думка, що росіяни, вони що хочуть? Їхня ідея – це про гроші і про політичний вплив. Так? Вони не хочуть, щоб Україна війшла в НАТО. Але який вихід для нас, да, зараз? Якби нас взяли в НАТО, це було б дуже добре. Але нас ніхто туди не бере. От в чому справа. І знаєш, якщо ми дивимося на Екклезіаста, то все ж таки цей мудрий бідняк знайшов якісь речаги до того царя, який був теж неадекватний, який хотів зруйнувати. Я думаю, що знайти, хоча не знаходжусь в цьому, значить, колі прийняття рішень, але я думаю, що можна знайти. Моя думка така, я її кажу відкрито, їх треба обманювати. Просто обманювати. Їм треба щось обіцяти, щось розказувати. Одне обіцяти, інше робити. І не робить, а робить своє. От такий, мені здається, підхід, він найкращий. Ніж просто йти лоб в лоб. Заради збереження життів. Заради збереження життів, звісно. Заради збереження не тільки життів, заради збереження нашої держави. Ми ж розуміємо, дивіться, нам іде допомога зараз від Америки, да? Бо Америці вигідно. Трамп, це демократи, да? Трамп заявляє, що він закінчить війну за 24 часа. Яким чином? Він каже, я перестану давати зброю Україні. Так, да, залежність у нас 100%. Ну, а в нас залежність 100%. Добре, прийшов Трамп, от рік проходить, прийшов Трамп. Що ми будемо робити? Не лякай нас. Ні, що ми будемо робити? Я не знаю. Ну, от на це треба знайти відповідь. Бо ми так... Богу смотрять. О, ну, звісно. Бо зійде ангел Господінь і 182 тисячі. А от случиться так. Що ми будемо робити тоді? І ми можемо втратити більше, ніж зараз. Розумієш? От в чому справа. І що тоді будуть казати ці, значить, хейпери, які кажуть, що я там російський... Ну, в підсумку, це буде наша проблема, звісно. Це буде велика, наша проблема. І ми ж розуміємо, на сьогоднішній день, ми не можемо вистояти проти Росії. Самі. Ми просто не можемо. Ну, я б не відкидав фактор божественного надприроднього втручання, який може бути. Да. Все ж таки. Ну, ми не знаємо, чи він буде, але... Ну, давай. Історії України скільки років там відносин з Росією? 500, я не знаю. Ну, 300, знаю. Давай візьмемо. 365, да. Це... Ну, після об'єм. Богдана... Ну, так. Да, ну, так. Да, ну, да. І що? Ну, хорошого мало. Хорошого мало. Мало. І тому нам треба зрозуміти, просто зрозуміти, подивитися в історію. Я розумію, що війна сьогодні деяким людям вигідна. Хтось на цьому хайпує, хтось на цьому заробляє гроші, хтось нас використовує. Я не хочу, щоб мій народ використовували. Я розумію, що Путін неадекватний сусід. Я ще раз кажу, він мій ворог особистий. Я вважаю його душегубцем, я вважаю його вбивцею, я вважаю його мародьором. Но говорити, що ми не будемо домовлятися з ним, да? От ми з ним не будемо домовлятися. Mm-hmm. Сьогодні наше керівництво так заявляє. А з ким ви будете домовлятися? Ну, ж, хтось є другий. Mm-hmm. І всі чекають, коли він помре. От він вже... Да, в нього, всі чекають, що якось само воно вирішиться. От буде зупинка серця, от буде то, от буде... А в нього нічого не зупиняється. З 2014 року ви чекаєте. Він все помирає, ніяк не помре. Звісно, це було б ідеально для нас. Рано чи пізно це, звісно, станеться, але коли? Але не факт, що той, хто прийде після нього, захоче змінити. Взагалі, Руслане, я думаю, оцей посил Ісуса, знов повертаючись до нього, любіть ворогів, да, і те, що говорив Дацюк, зроби з ворога друга, це те саме, одне і те саме. Я думаю, це така наша необхідність, тому що маючи такого сусіда, ми маємо знайти рішення нестандартне. Бо ми говоримо, наприклад, ми будемо укріплятися.
добре, ми будемо укріплятися. Вони теж можуть укріплятися. В них шансів укріпитися набагато більше, ніж у нас. Ми признаємо, ми дуже героїчні. Ми дуже героїчні. І це правда, наш народ дуже героїчний. Але ну, всі герої вбивають, хто залишиться. Тому нам треба шукати нестандартний підхід. Я би радив, я тоді радив президенту створити таку якусь раду з людей і покликати до себе таких людей з нестандартним мисленням. Таких, як той самий Дацюк, там, Нібаженко, інші, якби є такі, ну, серйозні в нас такі є люди, які мислять нестандартно. І покликати їх до того, щоб вони сформували стратегію національної безпеки, яка вона має бути. Бо, знов-таки ми кажемо, вихід на кордони 91-го року не завершують війну. Да, маючи далекобійні ракетні системи на тисячі кілометрів, ми зараз бачимо, і ми бачимо, як працюють санкції. Це не вирішує остаточне питання. Да? Бачиш, мені здається, що проблема основна в тому полягає, що у української історичної пам'яті є вже таке, ну, сформувалося зараз вже остаточне розчарування в будь-яких спробах знайти нормальний спосіб співіснування з цією країною. Тобто був досвід участі України в Російській імперії, був досвід участі України в Радянському Союзі, був досвід перших 22 років незалежності до Першої війни, і якось воно не складалося. Врешті-решт, і мабуть, а що робити? Ну, от, вихід? Да, да, от який вихід? Я думаю, що в мене немає відповіді, мабуть, у тебе немає остаточної такої відповіді. Да. Це просто от є дві різні концепції. Хтось вважає, що да, треба все ж таки зробити четверту спробу, знайти з ними спільну мову і про щось домовитися. Я так розумію, ця пропозиція, яку ти озвучуєш. Хтось абсолютно переконує, що це нереальна картина, ми маємо повністю уходити в те, що називається західним світом, без жодного діалогу ставити стіну. Це дуже круто, да. Но західний світ нас не чекає. Да. От чому справа. Тому у нас претензії до них не менше. Куди нам іти? От куди, Руслан? Ну, ми ж не можемо жити мріями. В мене діти ростуть. Да. В тебе діти ростуть. Да, в нас, великою мірою ми живемо мріями. Ми живемо мріями. От вмре оптимістичними Путін. Очікуваннями. Да, от помре Путін. От, значить, що там ще? Росія розвалиться. Да. Ну, там ще. Ну, це такі, звісно, ми всі цього... Це ж хороше дуже, бажання. Дуже класно. Давай хоча ми, в цьому повернемось. Ми цього чекаємо. Ми надіємося на це. Ми молимося про це. Ну, воно ж не... Вона ж валиться і ніяк не завалиться, ця Росія. Ти окей, про церкву, про християн, так, на завершення. Якою зараз має бути модель життя і поведінки просто християн? От в цій війні, які залишаються в Україні, живуть в Україні, налаштування їхнього серця, допомагати армії чи не допомагати? Обов'язково. Що робити? Як молитися? Про що молитися? От питання, як молитися. Я вважаю, що ми маємо молитися і благословляти російський народ. Так написано. Християни мають це робити. І благословляти від щирого серця. Це саме важливе. Бо можна благословляти словами, а можна благословляти серцем. Молитися про покаяння цього народу, щоб вони покаялись. Бо насправді вихід, я бачу, один. Це покаяння. І якщо Росія покається, то вона змінить своє ставлення. Вона змінить своє ставлення до того, до свого сусіда, і вони зрозуміють, що вони роблять. Я, наприклад, поняв, і я перестав проклинати Росію. Я зараз молюсь за її покаяння. Це, звісно, нам треба допомагати нашій армії, обов'язково. Чим ми можемо, скільки ми можемо. Нам треба допомагати один одному. Нам треба допомагати підтримувати один одного. Нам треба ну, зібратися, так скажемо, всі сили в свої, так в собі, триматися з церкви, триматися один одного і молитися. Я кажу, для християн, християни зараз в Україні заробляють собі скарби на небі. Бо ті християни, які живуть зараз в Україні і переживають ці всі, значить, страждання від війни, і залишаються тут з своїм народом, проповідуючи своєму народу, не осуджуючи ні в коєму случаї тих, хто виїхав, ні в коєму случаї. Це право людей. Кожен поступає так, як я. Але ми говоримо до тих, хто залишився тут. Розуміючи, живучи, ну, це теж мрія, але це здійснена мрія. Тим, що тут ми заробляємо скарби на небі.
тим, що ми проводимо зараз тут наше служіння і продовжуємо служити нашому народу, нашій армії, нашій країні. Але все ж таки про тих, хто зараз знаходиться за межами України. Є для них якесь послання, слово, рекомендація українців, які там зараз? Да. Їм треба прийняти дійсність. Угу. От це для всіх. Ми не хочемо прийняти дійсність. Ми всі хочемо жити в ілюзії. Ну так, що воно якось розрубиться. Якось воно буде, але воно треба прийняти дійсність. Зараз така дійсність. Угу. Ви виїхали за кордон, це дійсність. Ви живете зараз там, це дійсність. Живіть, устрояйте свої сім'ї, моліться за Україну. І якби помагайте, чим можете. Якщо ви за кордоном, ви отримуєте якісь фінанси, підтримуєте тих, хто зараз тут, на передовій, скажімо, ті церкви, які залишилися тут на передовій. Ну, це такий посил. І приймайте дійсність, яка є. Приймайте дійсність, яка є. А ті, хто розділені, християнські сім'ї? Треба об'єднатися. Обов'язково. Угу. Треба об'єднатися. Це не можна допускати, оце розділення. Такий тривалий час. Не можна. Це я як пастор вже кажу, який служить людям. Це дуже шкідливо впливає на стан сім'ї. Це для сім'ї це катастрофа. Треба бути разом. Як один мій брат, якого я дуже поважаю і люблю, каже: всі разом за сім'ю. Знаю його. Два фінальних запитання. Чому Україну спіткала ця доля цієї війни? Фактично найбільша війна в Європі після Другої світової війни. Як ти думаєш? Ти знаєш, це наша провина чи не наша провина? Ну, пам'ятаєш, Ісус сказав такі слова. Ви думаєте, що на тих, на кого впала башня Силоамська, були грішніші за всіх в Єрусалимі? Угу. Але якщо не покаєтесь, всі загинете. Я думаю, що це посил для нас. Вони случаються, війни. Сказати, що ми були грішніші за всіх, це не так. Може, в нас не хватило, я кажу про наше керівництво, не хватило мудрості, як викрутити цю ситуацію, як її обійти. А може, це було неможливо, я не знаю. Но я думаю, що війни, вони стаються, і нам треба зараз не думати, чому це сталося. А думати, як нам з цим жити зараз, як нам виходити із цього зараз. І вихід – це покаяння. Якщо не покаєтесь, всі також загинете. Це посил Ісуса Христа. Як ти думаєш, війна в Україні – це все ж таки війна просто між Україною і Росією, чи це частина глобальної історії, можливо, навіть в есхатологічному вимірі? Я думаю, що це глобальна історія. Вона стала глобальною історією. Може, вона починалась як просто якісь там спроби впливу на наше керівництво, змінити керівництво чи ще щось. Але вона вже стала частиною глобального світу. А може це і була ідея глобального світу повоювати і знайти територію, на якій можна повоювати. Які очікування в контексті думок про майбутнє? Приємні чи смуток і напруження в Україні? Я пророкую, що війна закінчиться. Ніхто не переможе зараз в цій війні. Ніхто не переможе. Все залишиться так, як є. Угу. І тому я кажу, чим скорше ми це зрозуміємо, тим більше життів ми зможемо зберегти. Може, там буде 12-15 туди-сюди, але в основному все залишиться так, як є. І в нас буде час. У нас буде час, може 10 років, може 15, на покаяння, на зміну нашого народу, на навернення нашого народу до Бога. Якщо наш народ не навернеться до Бога за цей час, це повториться знову. Але мрію і мету про кордони 91-го ми зберігаємо. Там ми можемо мріяти навіть і про кордони Київської Русі. Там і Новгород це був. Це хороша пропозиція. І Новгород там можемо був. Можемо і обговорити інші програми. Якби ми можемо мріяти про що завгодно. Ми мріємо і за кордони 91-го року. Я думаю, що важливо все ж таки мріяти, знаєш, знов-таки, ще пару хвилин. Угу.
В яку Україну ти хочеш бачити? От просто з кордонами 91-го року. Ну, якщо так особисте запитання, да, мені здається, території мають значення. Ось це не єдиний фактор благословенного успішного майбутнього. Є дуже багато інших факторів. Я вважаю, що це один із останніх факторів. Це питання про справедливість. Розумієш, не тільки про кордони, про справедливість. Так, але я хочу бачити не країну 91-го року. Я хочу бачити нову Україну. Україну, в якій є майбутнє. Україну, де старість поважають. Україну, де християнські цінності. Україну, де справедливість судів і Україну без корупції. От я про таку країну мрію. А просто кордони 91-го року, це, ну що це дасть? Да, це не єдине, хоча для багатьох принципово важливо. Да, тому тут... Ну, це історична справедливість. Да, це питання історичної справедливості. Це питання історичної справедливості. І я вважаю, що колись ми бачимо, що історія, вона все розставляє на свої місця. І колись це обов'язково все повернеться. Все повернеться. Тобто пройде час. Ну, згадані приклади вже. Так, да, воно повернеться. Просто час. Країн, да. І нам треба зрозуміти, як діяти в цей час. От зараз. Як нам діяти, як мудро поступити. Мудро. Дякую дуже. Пастор церков Скинія Рустам Фатулаєв обговорював таку гостру тему, в якій є дуже багато приводів, тем для дискусії, для обговорення. Мені здалося, що ми деякі гострі питання змогли обговорити. Але я думаю, що, можливо, коментарі, які запитання можуть продовжувати лунати. Будемо в такому молитовному стані. Нам все рівно це важливо, в такому смиренному стані перед Богом, один перед одним і в молитві. Покаяння і в молитві про Божу милість для нашого народу. Дякую дуже за участь. Дякую за запрошення. Відповіді. Дякую за увагу. Побачимось.